2 місяці під вартою проведе підозрюваний у вбивстві 8-річного сина. Сьогодні чоловік обрали запобіжний захід. У Чернігові розбирають завали складу на музикалці, який учора згорів. Чернігівці подали 2 петиції з вимогою збереження дерев у місті. Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Наталія Гоман. 2 місяці тримання під вартою без можливості внести заставу проведе підозрюваний у вбивстві 8-річного сина. Такий запобіжний захід обрали сьогодні у Деснянському районному суді. Нагадаємо, вчора зранку пошукова група знайшла мертвим 8-річного хлопчика. Сталося це посеред поля із соняшниками неподалік від села Скорінець, що у Чернігівському районі. На тілі хлопця нарахували 50 ножових поранень. Ольга Онищенко розкаже далі. Одинадцята ранку. Деснянський районний суд у Чернігові. До зали суду завели підозрюваного у вбивстві 8-річного сина. Суд відкритий. Зйомку забороняють на вимогу підозрюваного. Триматимуть його під вартою 2 місяці без права внести заставу. Підозрюваний просив домашнього арешту. Його адвокат оскаржуватиме це рішення суду. Каже, до кримінальної чи адміністративної відповідальності чоловік раніше не притягувався. З матеріалів справи ми не бачимо, що ті ризики, що він може на когось впливати або вчиняти інші злочини. Я думаю, що ми це рішення, яке ухвалив Деснянський районний суд, будемо оскаржувати. На мою думку, адекватна людина, нормальна, я нічого такого не побачу. Можливо, він пригнічений обставинами, що сталося все ж таки смерть дитини. Нагадаємо, 3 серпня неподалік села Скорінець у полі із соняшниками знайшли мертвим 8-річного хлопчика. На тілі дитини нарахували 30 ножових поранень в спину та 20 грудну клітину, сказав прокурор Ігор Кондратюк. Ймовірне знаряддя злочину – кухонний ніж. Пізніше знайшли в барсетці у рідного батька хлопця. Можливо, мали місце такі факти насильства сім'ї раніше, але з тих показань, які є зараз, то батько дуже любив свою дитину, принаймні, зі слів матері. Тобто з матір'ю, колишньою дружиною, в нього були непрості відносини. Тобто, але дитину він дуже любив, дуже піклувався, часто телефонував, запитувався. Проходив лікування в обласній психоневрологічній лікарні у травні-червні місяці 2018 року. Проте на деобліку він не перебував. Сім'я розлучилася рік тому. Чоловік жив з батьками в Прилуках, матір дитини – у Чернігові. Час від часу батько забирав хлопця гостювати до себе, каже Михайло Подоляк. У день вбивства батько віз дитину у Чернігів до матері. За кермом авто був дідусь. Певний час дитина гостювала у свого батька. І потім вирішив повернутися до матері. Він просився, дуже хотів повернутися. Протягом цього часу, часу поїздки, батько просив неодноразово, декілька разів принаймні, з Прилук до Чернігова, щоб машина зупинялася. Він виходив то подихати повітрям. Зі слів прокурора, зупинилися і біля села Скорінець. Потім батько з сином пішли гуляти до лісу. Через кілька годин дідусь почав хвилюватися. Пізніше подзвонив матері дитини. Вона приїхала на місце і викликала поліцію. Це вже зробила мати, це було приблизно о 7-й годині. Вони його шукали. Шукали по лісу весь цей час, шукали, потім побачили вже цей наш підозрюваний, з'явився біля машини, і вони його там вже побачили. Його вигляд, ті плями, які на ньому були, вони викликали певне, скажімо так, обґрунтоване занепокоєння, обґрунтовані підозри в тому, що сталося щось дуже недобре. Ми зв'язалися з мамою хлопчика, вона від коментарів відмовляється. Ми самі думками, що нічого не знаємо. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Розбирають завали на складах біля будівлі колишньої музичної фабрики, де вчора сталася пожежа. Від ранку тут працює будівельний кран. Власники приміщення журналіста Суспільного на територію, де відбуваються роботи, не пустили, коментарів жодних не дали. Як пояснила директорка підприємства, через те, що власника немає у місті. Міський голова Чернігова Владислава Трошенко на ранковій нараді назвав вірогідну причину займання. Попередньо те, що з'ясували, тобто тут два моменти, я прошу відпрацювати ці моменти. Перша позиція – це вірогідна причина пожежі – це різка металу,
Тобто на другому там, чи на якому поверсі знайдено всі повністю прилади, зварювальні прилади, яким різалися, і метал там. Ну, якісь ще там устаткування, тобто там йшла порізка металу. Я думаю, що це, ну, скажімо, на 99% це є причина. Як сказала речниця управління ДСНС в області Ніна Луценко, наразі йде слідство і поліція встановлює всі обставини події. Саме ж приміщення, на думку Атрошенка, має розібрати сам власник, фірма «Новофіл». Друга позиція – це стан приміщення такий сьогодні, що і тут доручення Миколаєнка, Роман Сергійович, що примус до знесення. Примус власника до знесення. То ми усно проговорювали вчора з начальником ДСНС в Чернігівській області цю позицію, що його обов'язково треба знести. Там є загроза подальшої руйнації, там будь-хто, скажімо, там, в разі, якщо там не буде забезпечена охорона, там можуть постраждати люди і жертви можуть бути пізніше. Нагадаємо, пожежа складського приміщення у районі Музикалки сталася вчора о 10 ранку. Вогонь охопив понад 2,5 тисячі квадратних метрів. О півдні в районі 3-го поверху стався вибух, через що стіна завалилася. Загиблих наслідок пожежі нема. Травму, пошкодження зв'язок гомілки отримав командир відділення рятувальників, який перечепився під час обвалу стіни. Пожежу гасили більше 8 годин. Вихователька садочка дитячої академії, що на Масанах, захворіла на коронавірус. Інформацію Суспільному підтвердила завідувачка закладу освіти Тетяна Бочок. За її словами, перед цим вихователька декілька днів була на самоізоляції. Захворіла спочатку член її родини, донька. Вихователь пішла на самоізоляцію, ну і сталося те, що сталося, вихователь захворіла. Зараз вона знаходиться на лікарняному, уже більше тижня. Нині садок працює, його працівників не тестували, бо зараз у цьому немає потреби, сказала Тетяна Бочок. Нема рекомендацій стосовно того, що треба тестувати зараз співробітників. Вони не були контактні з цим педагогом. Чи проводили тести дітям, Тетяна Бочок не знає. Нині, за її словами, на самоізоляції дві людини, які працювали у одній групі із захворілою. Це другий дитячий садок у Чернігові, де на коронавірус захворіли співробітники. Перший випадок виявили наприкінці травня, коли садки ще не працювали. Тоді COVID-19 підтвердили у 19-му садочку. Прилуцький центр надання адміністративних послуг працює дистанційно. Там у чотирьох співробітниць виявили коронавірус. Про це Суспільному сказала міський голова Прилук Ольга Попенко. Захворіли дві дівчинки із центру надання адміністративних послуг. Ще три дівчинки пішли здавати тест у п'ятницю. У двох підтвердився коронавірус, а в однієї – ні. Я думаю, що вони захворіли, тому що дуже багато людей до них ходять. Ще одна людина захворіла у відділі праці, сказала Ольга Попенко. Цей відділ і ЦНАП розташовані не в одному приміщенні із міською радою. Також COVID-19 підтвердили у начальниці архівного відділу міської ради та начальника відділу по роботі з кадрами. В останнього коронавірус виявили минулого тижня. Він хворів у лікарні, лежав на стаціонарі, був 11 днів. І коли він хворів, не було коронавірусу. Ангіна була, його лікували. А тоді, коли виписувався, він здав ПЛР-тест для себе. І в нього позитивний результат. Тобто він практично в міській раді не був. Вчора ПЛР-тести здали 40 працівників міської ради, ще 40 співробітників управління праці та ЦНАПу протестують у четвер. Нагадаємо, цих вихідних у Прилуках коронавірус виявили у 21 людини. Як сказала головна лікарка Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Слободенюк, усі вони з числа контактних осіб.
За минулу добу в області у 10 людей діагностували коронавірус. Це четверо чернігівців, двоє ніжинців, двоє жителів Бобровицького району, по одному з Козелецького та Прилуцького районів. Двоє перебувають у лікарні, інші лікуються вдома. Також за минулу добу одужали 32 людини. Це 8 чернігівців, 7 ніжинців, 11 жителів Варвинського, 5 Носівського, 1 Корюківського районів. Один із них лікувався у стаціонарі, решта знаходилися вдома. Наразі в області хворіють 290 людей, 231 лікується вдома, 59 – у лікарнях. Загалом у нашому регіоні на коронавірус захворіли 910 людей, із них 601 людина одужала, 14 померли, ще 5 померлих мали супутній діагноз COVID-19. Одразу дві петиції про збереження дерев у Чернігові з'явилися на міському сайті. Олександр Гашпар хоче запровадити мораторій на знищення здорових дерев, а екоактивіст Сергій Безбородько пропонує ввести посаду арбориста у комунальному підприємстві «Зеленбуд». Це людина, яка лікуватиме хворі дерева. Що поєднує ці дві петиції та як реагує місцева влада, дізнавався Гордій Єрмак. Мораторій на знищення здорових дерев. Цю ініціативу пропонує чернігівський правозахисник Олександр Гашпар. Петиція з такою назвою з'явилася на міському сайті 30 липня. За ці дні її підписали більше 40 людей. Згідно зі звітною документацією Зеленбуду з 2016 по 2019 рік у Чернігові зрубали 26 080 дерев. За цей період висадили 3533 дерева, каже Олександр Гашпар. За програмою відновлювальної вартості зелених насаджень, у 2020 році Зеленбуд замовив 350 дерев. 110 із них висадять восени, сказав на ранковій нараді Роман Старіков. Цього замало, каже Олександр Гашпар. Останньою краплею, що мене спонукало на подання цієї петиції, це було вирубання дерев на вулиці Гонщій біля академії, там де вирубали здорові липи, і замість них посадили липи поменше, карликові, щоб припинити, це масово, на мою думку, масове бездумне вирубання дерев місті Чернігів, зелених насаджень, які дають затинок, які дають кисень для дихання, які мають багато екологічних переваг, замінювати їх на маленькі дерева, які практично не несуть жодної екологічної користі, це не досить раціональне. Окрім мораторію, Олександр Гашпар пропонує провести інвентаризацію усіх зелених насаджень у Чернігові та створити інтерактивну карту, щоб була можливість побачити, де і як ростуть дерева, яку користь вони приносять, які дерева є аварійними та потребують знесення. Сповіщати про вирубку дерев комунальні служби мають заздалегідь. Коли розроблялися правила благоустрою міста Чернігова, я там вносив свої пропозиції, і відповідна петиція набрала необхідну кількість голосів, щоб була розроблена якась система в місті завчасно попередження людей, що в тому або в іншому місці будуть зноситися дерева, що вони там є аварійними. Нам пообіцяли, і Тариков, і начальник управління ЖКХ Ярослав Куц пообіцяли, що вони таку процедуру по можливості запровадять, але минуло вже більше півроку, і такої процедури досі немає. Міський голова каже, у деяких ситуаціях без вирубки дерев не обійтися. Є робочі моменти, які потребують в окремих випадках видалення дерев. Якщо, скажімо, технічно можливо обійтися без видалення, я завжди тільки за. Часто і густо дерева ростуть на теплотрасах. От, до прикладу, що в такому випадку робить нам? Мораторій – це може бути десь окремо якась ділянка, Ялівщина, ліс там, де нема мереж. От там, будь ласка, мораторій. Мораторій вздовж там, в житлових кварталах, там жилі артерії міста транспортні, що завгодно може бути, ми не можемо, щоб це було причиною того, що там зупиниться місто. Голова організації «Екомісто» Сергій Безбородько подав петицію про створення окремого підрозділу в підприємстві «Зеленбуд». Каже, на посаду арбориста можуть претендувати випускники Чернігівської політехніки. Ми
за декілька років спостерігаємо, як втрачаємо дуже багато дорослих, здорових дерев. Під приводом оновлення, там покращення, ми, на жаль, з кожного дня бачимо зрізані здорові дорослі дерева, тому я позитивно відношуся до мораторію, а також до того, щоб у штаті Зенбуда, відповідно, з'явилися фахівці, які могли б не тільки дерева рубати, але ще й лікувати і доглядати. Цю петицію підтримали майже 140 людей. Збір підписів триває. Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному. Це були всі новини вівторка. Оперативно про події Чернігівщини дізнавайтесь на сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. Зокрема, читайте про пустощі з сірниками. Семирічна дитина підпалила навіси з сіном, згоріли 15 тонн кормів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.